Ніч міцного сну, добрий сніданок, хороший настрій та, звичайно, посвідчення особи. Запаслися усім необхідним і гайда у центр переливання крові. Нині поліцейські Закарпаття не просто охоронці закону і порядку, а й донори. У рамках Всеукраїнського тижня безпеки дорожнього руху патрульні поліцейські Ужгорода та Мукачева, поліцейські охорони взяли участь у акції «Здай кров, врятуй життя». Жертвували кров для осіб, постраждалих у ДТП. Поліція охорони вирішила долучитись до акції «Тиждень безпеки дорожнього руху» і здати кров для тих, кому вона потрібна. Також ми закликаємо всіх приєднатися до цієї акції, в кого є можливість, бажання. Це не страшно здавати кров. В обласній станції переливання крові зустріли полісменів радом. Як розповідає завідувач закладу Марія Фантович, сьогодні кров на вагу золота. Запаси у нас, не можемо похвастатися, що великі. Є мізерні, в принципі, запаси. У нас приходять люди, коли стосується його сім'ї або його оточення близького. А чужа біль нас трошечки не так зачіпає. Такі акції нам дуже потрібні. А процедура переливання крові зовсім не страшна. Прийшов, зареєструвався, здав потрібні аналізи, далі булочка, чай і в приймальню. Головне, аби здоров'я дозволяло та й власне бажання було. Працівники центру переливання крові закликають закарпатців бути активними у донорстві. Полісмени ж розповідають, процес зовсім не болісний та ще й для здоров'я корисний. Взагалі здаю десь вже 8-10 раз. Відчуття добрі, напевно, можливо, тому що дотримуюсь певних правил, які рекомендують лікарі, тобто поснідати обов'язково перед здачею крові, не бути виснаженим. Нагадаємо, в Україні триває тиждень безпеки дорожнього руху, у рамках якого правоохоронці проводять профілактичні заходи. А користуючись нагодою, вкотре звертаються до жителів області з проханням бути обачними за кермом. Дотримуватись не лише в рамках цього тижня безпеки, а завжди. Завжди перестібатися, завжди бути уважними на дорозі. Хочемо звернутися до водіїв, щоб вони дотримувалися безпеки дорожнього руху.